Рухаємось далі темами. Маємо ще цікаві і важливі інфоприводи. Зокрема, поговоримо зараз про таке. В Україні українці зможуть виїжджати з Криму та Ордло без авто, на авто без реєстраційного документу. Ось таку інформацію маємо. Мерієм Джалілова до нас доєднується до нашого ефіру. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Я нагадаю, що Кабінет міністрів на засіданні у середу підтримав проєкт постанови, який дозволяє українцям, що мешкають на тимчасово окупованій території та втратили реєстраційний документ на авто, перетнути лінію розмежування на цьому авто на підставі копії реєстраційної карти. Мерієм Джалілова, глава громади кримсько-татарського народу, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Як вважаєте, чи ось така зміна допоможе вільніше пересуватися? Чи це було перепоною і чи нині стане легше? Доброго дня. А вже ж це зм'якшує усі питання, які у людей виникають щодо пересування на кордоні. І ми ж з вами розуміємо, що на території окупованого Криму залишились наші громадяни. Тому, по-перше, ми повинні дбати про їх комфорт і те, що вони зараз є заручниками ситуації. Тому цією постановою, коли люди можуть перетинати кордон на своїх машинах для того, щоб взяти нові документи, це є, ну, таке пом'якшування ситуації, яка сталася, і вже ж ми вважаємо, що це дуже добре, і потрібно було, мабуть, раніше це зробити, і ми завжди повинні дбати про наших громадян, які залишились на окупованій території, і всіякими такими речами допомагати їм, якщо у них виникають питання якісь з документами, які можливо відтворити лише на материковій Україні. Мерієм, які ще нині існують перепони в перетині кордону? Чому наші громадяни не можуть потрапити або до України, або вже назад до своїх домівок? Ну, у зв'язку з пандемією, саме на кордоні окупованої території з боку росіян є перепони, бо в них є окремі доручення щодо того, щоб не випускати людину там двічі за рік, або якщо в неї немає родичів та якоїсь мети там щодо лікування або такого роду, то вони просто не випускають людей з Криму і таким чином порушують їх права. Вони це роблять, мабуть, для того, щоб люди не виїжджали з Криму. А також тут потрібно зазначити, що таким чином наші громадяни також залишаються в заручниках, і навіть громадяни, які знаходяться на материковій Україні, не можуть потрапити до Криму, до своїх родичів, які, якщо ці родичі не є родичами першої ланки, тобто батьки або діти. І це також порушує права громадян як на окупованій території, так і людей, які наші громадяни хочуть перетнути кордон через якісь вагомі причини. Російським окупантам потрібно показувати якісь документи, які підтверджували ці вагомі причини. Без них вони просто не запускають і не випускають з території окупованого Криму. Ось ще й те, що не випускають, особливо вражає цей факт. А от після пандемії, можливо, придумають інший якийсь фактор, з яким не будуть впускати та випускати людей. Жахливі речі нині відбуваються, і шкода, що це стає предметом нашої розмови. Проте те, що українці тепер зможуть виїжджати з Криму та Ордло без реєстраційного документу на авто, вже принаймні гарний крок у вирішенні питання. Дякуємо вам, що доєдналися до ефіру і мали змогу почути вашу думку з цього питання. Нагадаю,
спілкувалися з Марієм Джаліловою, главою кримсько-татарського руху в Україні, про таке українці зможуть виїжджати з Криму та Ордлу на авто без реєстраційного документу. Таке відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів на засіданні в середу і підтримав проєкт постанови, який дозволяє, власне, виїжджати з території Криму без ось цього реєстраційного документу на авто. Рішення було прийнято без обговорення, передають кореспонденти. Так, документом пропонується для осіб, що мешкають на тимчасово окупованих територіях, у разі втрати або пошкодження реєстраційного документу на автівку, передбачити можливість власникам та особам, що експлуатують такі транспортні засоби, перетнути КПВВ у напрямку контрольної України території на підставі копії реєстраційної картки авто, яка підтверджує його реєстрацію в Україні. Зазначається, що така копія видається територіальним органом з надання сервісних послуг МВС за місцем звернення власника або його уповноваженої особи, незалежно від місця реєстрації або проживання особи. Додамо, станом на початок тижня в районі проведення операції об'єднаних сил на Донбасі бойовики залишають повністю заблокованими 5 дорожніх коридорів, за даними прикордонників. На пропускному пункті станиця Луганська пасажиропотік у порівнянні з попереднім тижнем збільшився на 10%.